Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Ірина Марченко, а передовсім про таке. Він боронив Україну. У Богдановому університеті вшанували пам'ять оборонця Маріуполя Олександра Коцуконя. Сміливі мають волю. Історія цивільної медикині Анастасії, яка записалася в тероборону, аби зберегти життя захисника. Майбутнє за наукою. 250 дітей з усієї України презентували свої проєкти з робототехніки. З ночі до ранку суцільна тривога. У ніч проти 22 березня ворог масовано атакував нашу країну з повітря ракетами та ударними БПЛА. Під прицілом була передусім критична інфраструктура. Повітряні об'єкти фіксували і над Черкащиною, повідомив начальник ОВА Ігор Табурець. Працювали сили ППО, минулось без наслідків. На цю хвилину область стабільно функціонує. Очільник регіону дав завдання службам перевірити всі резерви і поповнити необхідні запаси на об'єктах життєзабезпечення. Працівники ДБР за сприяння СБУ затримали у Черкасах офіцера правоохоронного органу, який за гроші обіцяв вплинути на членів військово-лікарської комісії та звільнити знайомого, якому прийшла повістка від проходження військової служби. Отримувати гроші правоохоронець для конспірації прийшов з посередником. Сам він забрав у знайомого необхідні документи для оформлення проходження ВЛК, а посередник взяв гроші. Після передачі грошей правоохоронця та спільника було затримано, у посередника було вилучено 7,5 тисяч доларів США. Затриманим повідомлено про підозру у зловживанні впливом за попередньою змовою групою осіб. Також вирішується питання відсторонення правоохоронця від виконання службових обов'язків. Служба безпеки викрила мешканку Луганщини, яка добровільно пішла на співпрацю з окупантами та очолила фейковий центр зайнятості в ЛНР. За матеріалами справи, зловмисницею виявилася мешканка Кадіївки, колишній Стаханов, на Луганщині, яка від початку повномасштабного вторгнення Росії співпрацює з агресором. Загарбники призначили її на посаду директора територіального відділення державної установи «Республіканський центр зайнятості ЛНР». На цій посаді вона бере участь у виконанні завдань окупантів щодо організації роботи установи відповідно до російського законодавства. Також здійснює підбір кадрів на посади в окупаційні органи. На підставі зібраних доказів фігуранці повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та частиною 5 статті 111 прим. 1 – колабораційна діяльність. Зрадниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Розслідування проводили слідчі СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури. У Богдановому університеті вшанували пам'ять Олександра Коцуконя, старшого солдата підрозділу Національної гвардії України, учасника російсько-української війни, що загинув 2022 року в боях за Маріуполь. Детальніше розкаже Анна Могильна. Олександр Коцуконь із позивним «Арс» у 2018 році пішов служити до Національної гвардії України. У 2020-му був переведений до полку «Азов». Під час російського вторгнення в Україну 2022 року брав участь в обороні Маріуполя. Виконуючи бойове завдання, потрапив під артилерійський обстріл. Загинув від кульового поранення. Артем, керівник фонду «Підтримай третю штурмову», каже, що Олександр був справжнім і назавжди залишився таким. Справжнім. Там всі були дуже справжні. Навіть ті хлопці, які полетіли туди вже тоді, коли було кільце, тоді полетіли тільки справжні. Бо якщо ти там будеш не справжній, ти просто не зміг би там знаходитись. Там всі були справжні. Віддавалися на всі 100%, віддавали своє життя. Це те, що є найцінніше. За побратимів. Оксана Коцуконь, мама Олександра, каже, коли розповідає про сина, у ній ніби борються два відчуття. Біль і посмішка, адже пообіцяла сину, що плакати не буде, а згадуватиме його тільки з посмішкою. Він був дуже великий життєлюб, попри всі свої там якісь негаразди, проблеми, купа було і в студентські роки, і коли він почав проходити строкову службу, але попри все це завжди були жарти, посмішка, тобто... З усім він міг справитися з любою ситуацією, підходячи до цього тільки із жартами. Зі слів пані Оксани, син завжди її оберігав. І навіть коли Олександра не стало, відчуває його підтримку. Він завжди мене опікував, оберігав, допомагав. Поруч з ним я завжди почувала себе
захищеною. І навіть зараз, коли його фізично тут немає, я відчуваю його підтримку, тому що всі справи, які я розпочинаю, у мене все вдається. У мене в моєму житті після його загибелі дуже багато з'явилося нових людей, які мене підтримують. Це дуже хороші люди. Це наші хлопці, ветерани, це мої колеги, це побратими сина. У Черкаському національному Олександр Коцуконь опановував спеціальність журналістика. Ольга Федоренко, куратор, розповідає, що Арс провчився лише рік. На другому курсі перевівся на заочне і став служити. Цей рік був все-таки дуже виразним і пам'ятним, і завжди залишається для мене саме таким. На другому курсі перевівся на заочне. От перед тим, як він зробив цей крок, я його як куратор, хвилюючись про його майбутню долю, запитувала: «Саша, підеш служити? Ну, якщо вчитимешся не на стаціонарі, то опинишся, звісно, на службі». На що відповідь від Саші чула: «Піду, я до цього готов». Олексій Мойсієнко прийшов шанувати пам'ять одногрупника Арса. Каже, що для нього захист батьківщини був на першому місці. Знався, що Сашко служить в Нацгвардії, зрозумів, наскільки він є сміливим хлопцем, що для нього захист батьківщини, ближнього свого є на першому місці. Хочу сказати, що ми Сашу ніколи не забудемо, і він є в наших серцях і в наших думках. Вічна пам'ять Саші Коцуконю. Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана». Фонд державного майна провів аукціон із приватизації колишнього Кам'янського спиртогорілчаного комбінату. За єдиний майновий комплекс підприємства, яке не працює з 2010 року, запропонували 7,78 мільйони гривень. Йдеться на сайті «Прозоро продажі». Свого часу це було велике підприємство потужністю 5500 дал за добу. На торги прийшов один покупець – ТОВ «Агромагнус». Кам'янський спиртзавод має 9,78 мільйони гривень кредиторської заборгованості. На все нерухоме майно накладено арешт. А у Державному реєстрі земель відсутні записи про реєстрацію документів на 87 гектарів землі підприємства. Переможець аукціону, якщо він заплатить за об'єкт, повинен буде упродовж 6 місяців погасити борги із зарплати та перед бюджетом і не звільняти в цей період працівників. Із цивільного медика у військового. Пані Анастасія записалася до тероборони, щоб зберегти життя захисникам. До цього працювала в одному з черкаських медзакладів. За півроку служби на фронті побачила те, про що не розкажеш відкрито. Одним з найтяжчих у роботі вважає момент вибору – кого рятувати першим. Хоч і має золотий хрест від Залужного, нагородою за роботу вважає інше. Що саме – дивіться далі. Як ви потрапили в ТРО? Мобілізувалася. Сама прийшла і знаю, що треба, і прийшла. Коли це сталося? Одразу? Одразу, перший же день, в перші ж години. Це бойова медикиня інженерної роти 118-ї бригади ТРО Анастасія. До 24 лютого 22-го року вона працювала в Черкаській обласній лікарні, допомагала тяжкохворим пацієнтам. Із повномасштабним вторгненням зрозуміла, країні потрібні будуть спеціалісти її профілю. Медики там необхідні, тому що не тільки вони гинуть або там раняться, а тому, що мало туди йдуть. Тому що це дуже важко, це надзвичайно важко. Це важче, ніж у цивільної лікарні. Це навіть у реанімації не так важко, як там. Тому що там умови ті стерильні, які у цивільній лікарні, це одне діло, а друге діло, коли це практично в нестерильних умовах, це те, що говориться про стапунт. І умови, які безпосередньо в зоні бойових дій на нулі, зовсім різні речі. І це дуже важко, це надзвичайно важко. Працювати доводиться в екстреному режимі. Рішення приймати оперативно, на емоції оточуючих не реагувати, пояснює Анастасія. Не всі можуть витримати таку напругу. Від цивільної медицини військова відрізняється специфікою надання допомоги. Бойовий медик має знати більше того, що дають інтернам. Тактична медицина, вона набагато відрізняється від звичайної медицини, яка у медакадемії,
викладаючи ще десь. Ой, то там дійсно там більше, от у бойового медика більше треба до медичної допомоги надати. Тобто зупинити кров, затампонувати, і це все швидко треба робити. Це надзвичайно швидко. Тобто це чимось нагадує карету швидкої допомоги. Швидко дістатись до пораненого, забрати і надати допомогу. І все це в умовах бойових дій та ризикуючи власним життям. За півроку служби було різне, згадує Анастасія. Зміна бойового медика триває 4 доби, іноді без сну та відпочинку. Одним із найважчих періодів служби був Бахмутський напрямок. Це була така картина, коли везуть. І отакого треба, сортування вже почалося. Коли відбувається сортування, тобто багато поранених поступає і найбільшу перевагу надають тим, хто дуже тяжкий. Саме максимально я евакуювала майже 80 чоловік. За 4 дні? За одну добу. За одну добу? Так. Да. Був, на жаль, такий момент, що були сильні обстріли, і одну із бригад, яка знаходилась у Бахмутському районі, дуже сильно накрило, і ми мусили їх швидко звідти поранених забирати. З часом починаєш автоматично визначати, кого варто рятувати першим, додає Анастасія. У процесі надання допомоги тяжкопораненим паралельно стежиш за іншими бійцями, перемикаєшся на них і рятуєш життя кільком захисникам одночасно. Сучасним медикам і в тилу треба вчитися навичок тактичної медицини, вважає військова. Є такі моменти, я навіть не знаю, як сказати це. Той самий самозахист, той самий захист пораненого там, чи пацієнта. Він зовсім не так, як цивільний, абсолютно не так. І да, поставить капельницю, поставить там венозний доступ, да, як у цивільній лікарні. Але є моменти, де не цивільна лікарня. Взагалі, як надавати першу допомогу в умовах завалів, вибухів, там ще чогось такого, як правильно людину чи можна витягнути, оцінити ситуацію. Знати, що робити в таких випадках, мають не лише медики, а й цивільні. Поки триває війна, мусимо навчитися надавати допомогу собі й тим, хто цього потребує. Щоб наблизити перемогу, радить таке. Вступати в лаву Збройних сил України для всіх, я вважаю, ті, хто може. Навчати дітей, нове покоління, щоб вони не боялися. Нам потрібно якось більш лояльно відноситись до керівництва свого, не піддаватися на ІПСО, яке надходить нам. І це буде зближувати перемогу, нам треба об'єднатися. І це буде перемога. Скажіть, Україна переможе? Звичайно, переможе Україна. І не то, що переможе, а ми ще й повернемо свої землі, Кубань, Крим. То все наше. Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». Фестиваль науки та робототехніки «Роботерра» відбувся у Черкасах. 250 дітей і 70 тренерів з різних областей України боролися у 9 конкурсних номінаціях і презентували власні доробки. Про те, як відбувалося наукове дійство – наш наступний сюжет. Багато шкіл були зруйновані унаслідок обстрілів росіянами. Аби відбудувати навчальні заклади, учасникам запропонували створити власну школу мрії. Оснащена сонячними панелями будівля, сортувальні баки для сміття та багато іншого буде в школі Вікторії та її напарниці – студенток Балтського ліцею на Одещині. Ми реалізували свої мрії, які в нас були в голові, тобто ми придумували різні ідеї, ми запитували навіть маленьких дітей, що їм було б цікаво. Це будівля молодшої школи, будівля, де загальні є класи, тобто фізичне виховання, там хореографічна бібліотека і так далі. Є старша та середня школа, потім біля школи є автобусна зупинка, там де діти можуть їздити собі додому, є велосипедна, яка називається, велосипедна зупинка, де діти можуть залишати свої самокати та велосипеди. Потім є різні тренажери, футбольне поле, є кафешка невеличка, де діти можуть відпочивати в свій вільний час. На змаганні дівчата вдруге. Своїм проєктом хочуть заохотити молодь ходити до школи. Тренерка Анастасія каже, найголовніше, що вихованки горять своєю справою. Дівчата залюбки, як тільки почули, що у нас мають бути змагання, одразу сказали, що ми робимо, ми починаємо. Тільки дізналися про все, одразу
приступили до роботи, все спланували, що ми маємо. Їх це дуже сильно цікавить, вони дуже сильно горять цим, тому вклад дуже великий, вони хочуть, ну, майбутнє в них, плани майбутні дуже великі, вони хочуть відкривати свої гуртки, вони хочуть вчити чомусь новому, вони готові багато чого дізнаватися, будувати, от, в цьому році особливо вони хочуть всі ці ідеї десь реалізувати, ну, про школу, яка вона має бути, як зацікавити дітей, що і як робити, щоб діти хотіли відвідувати школи. Презентувати свою школу мрії приїхали кропивничани. Попри короткі терміни, Анастасія і Матвій упорались із завданням. Ліфт, який може працювати автономно, облаштоване укриття і локації для цікавого відпочинку. До такої школи хочуть ходити учасники фестивалю. У нашій школі є 2 поверхи, а також укриття. А у нашої школи є свій автобус, який буде забирати дітей та вести їх в навчальний заклад. У нас є дуже гарна їдальня, яка буде розташовуватися на дворі, щоб діти в літній період могли спокійно їсти. А також у нас є дуже гарний кабінет біології, там, де діти будуть вирощувати різні рослини. В нашому закладі навчальному нашої мрії приходять вечірки на 3-му поверсі, бачите, в різних масках, костюмах. Також в нашому навчальному закладі є водонапірна башня та медпункт. І також у нас є така їдальня з десертами, де діти можуть спробувати якісь унікальні десерти і з різних там фруктів інших країн. Справжні перегони влаштували в іншій номінації з одноіменною назвою. Тут показують і тестують роботів, що працюють автономно чи з пульта керування. Ярослав у цьому новачок. Зізнається, конкурувати з досвідченими конкурсантами важко, але хлопець вірить у свої сили. Є блочок, є 2 моторчики, на до 2 моторчиків, 2 колеса і якась ще підставка. Там 2 колеса, наприклад, які просто для виду, чи там, наприклад, кольосика, щоб він міг керуватися 2 колесами. Найтяжчим було це створити робота, який буде їхати не навскоси, а прямо. Результати кожного з учасників оцінюють судді фестивалю. Один із них, Максим Бондаренко, спеціалізується в робототехніці і мехатроніці. Фахівець переконаний, усі діти, попри призові місця, вже перемогли. Переможець власних лінощів, якихось там інших принад. Тобто, якщо людина обрала шлях розібратися в робототехніці, вона має проявити такі властивості, як акуратність, опосередкованість, усидчивість, тобто ті здатності, які в майбутньому дадуть беззаперечно можливість здобути максимальний успіх. Майбутнє України в руках підростаючого покоління, вважають ректор ЧДТУ Олег Григор і заступник очільника області Олександр Шамрай, почесні гості фестивалю. І ви формуєте те, що повинно бути. Да, безперечно, майбутнє за роботами, штучним інтелектом, але ними потрібно управляти. І ви дуже молодці, що змагаєтеся. Відповідно, хай будуть судді справедливі, їм буде сьогодні дуже тяжко, дуже багато команд, але ви вже всі перемогли. Не дивлячись на те, що йде військовий стан в країні, ви все-таки можете брати участь і не дивлячись на сьогоднішні ранкові такі обстріли, все-таки зараз ми маємо таку нагоду і можливість за рахунок Збройних сил України проводити ці змагання. Я хочу передати найщиріші вітання від керівника нашої області, начальника військової адміністрації Ігоря Івановича Табурця, і сказати, що ви молодці, ви вже ті, хто учасники, є і переможцями, тому що ви не стоїте на місці, ви розвиваєтесь наукою і робототехнікою. На меті фестивалю – залучити дітей до науки і робототехніки, а також показати, як у новий спосіб відбудувати Україну після війни. Ірина Марченко, Сергій Саматой, Служба новин телеканалу «Ільдана». Весна набирає обертів і мінливість погоди їй не перешкода. У вихідні 23-24 березня посиляться вітри південного напрямку, що зумовить додаткове надходження тепла. В день до 10-15 градусів, вночі до 1-6.
За прогнозом Черкаського гідрометцентру, новий робочий тиждень розпочнеться дощами, які принесе черговий циклон балканського походження. Температура упродовж доби 5-10 градусів тепла. За рахунок частих опадів швидкого прогрівання ґрунту не відбувалося, але температура плюс 4 градуси, яка зараз спостерігається на глибині 10 сантиметрів, дозволяє сіяти ранні ярі та зернобобові культури. При цьому верхні шари ґрунту на більшості площ ще перезволожені та заважають масовому розгортанню посівних робіт. Зволоження метрового шару ґрунту – одне з найбільших на цей час, а на південному сході області воно є найбільшим за останні роки. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Більше актуальних новин публікуємо в соціальних мережах. Шукайте нас в Телеграмі під назвою «Ільдана Черкащина Ньюс», Інстаграмі та Ютубі «Ільдана ТРК». А я дякую за вашу увагу та довіру. Бережімо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і захисницям, борімося, поборемо! We'll be right back.